Сучасний дитячий садок у формі підкови зводять у Покрові. Підрядники вже зробили два поверхи та встановили вікна. Наразі утеплюють фасад, а всередині прокладають електрику та монтують перегородки. Дошкільний заклад збудують для 115 дітей. Кожна із 6 груп матиме власний город, а на подвір'ї будуть майданчики для спорту та вивчення правил дорожнього руху. Детский сад был один. То есть и оформить ребенка, это просто, когда 20 человек группы, просто очень большие очереди. Очень много деток приходится возить в город. Это очень неудобно, когда ребенку 2 годика и постоянно ездить. Поэтому мы безумно ждем, когда откроется новый современный садик. Это единый из дошкільних закладов города, который укомплектованный практически на 140%. То есть потреби населения мы не задовольняем. И тому, когда виник проект, что, возможно, збудувати з нуля, а не реконструювати те, що маємо, новий сучасний заклад дошкільної освіти, звичайно, це перспективно. Новий дитячий садик, який ми строїмо і відкриваємо вже в цьому році, це дитячий садик в формі підкови. Це унікальне будівлення з панорамними вікнами в пол. Це взагалі перше будівлення з нуля за всі роки незалежності в цьому населеному пункті.